Ми підтримуємо навчання міжнародні за участю нашої армії. Наша команда робить все для того, щоб наша армія була сильніша. Тому що той, хто не годує свою армію, буде годувати чужу армію. Ми голосували весь цей час, коли українці довірили нам представляти їхні інтереси в парламенті. Ми голосували за всі закони, спрямовані на зміцнення обороноздатності, підвищення боєздатності армії, соціальний захист сімей військовослужбовців, збільшення заробітних плат військовослужбовців, збільшення видатків на армію. Ми голосували не для того, щоб ці гроші розкрадали президент і його оточення. Ми голосували і підтримуємо армію не для того, щоб мародери наживалися на війні. На кожній зустрічі, де я провожу по Україні, одне із головних питань, з яким звертаються до мене люди, коли закінчиться війна. Війна закінчиться тоді, коли Україна буде сильною. Війна закінчиться тоді, коли президент, Верховний Головнокомандувач не набиватиме кишені за рахунок пограбунку армії і кожного українця. Війна закінчиться тоді, коли не діти президентів сидітимуть в парламенті, а діти українців від парламенту по всій країні будуть керувати. Війна закінчиться тоді, коли українців не будуть дурити. Тому ми вимагаємо від парламенту розслідувати факти корупції, розкрадань, зловживань, мародерства, заробітку на війні, які робляться зараз з президентом і його оточенням. Оприлюднені факти з журналістами, завезення російської обладнання контрабандою, прокладки, відкати, офшори, грабіж, то, що робиться сьогодні на армії, це злочин. І президент Порошенко, його оточення, якщо вони вчиняють ці дії, повинні за це безумовно відповідати. Ми вимагаємо відповідальності, ми вимагаємо розслідування, ми вимагаємо порядку. Дякую. Колеги, заключний виступ. І я прошу справді лаконічно.